Україна подала заявку на вступ до НАТО. Документ у прямому ефірі підписав президент Володимир Зеленський. Це відповідь на ганебні дії Росії щодо анексії тимчасово окупованих територій України. Сьогодні Путін у Кремлі з колаборантами підписав відповідні так звані договори. І просто зараз до нашого ефіру долучається Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони України. Поговоримо про незаконну анексію Росії наших окупованих територій і відповідь України на ці цинічні дії. Я вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні! Героям слава! Отже, пане Олексію, сьогодні і Україна, і світ стали свідками цієї цинічної політики Путіна, коли під час бойових дій Росія зробила спробу анексувати наші тимчасово окуповані території. В офіційному повідомленні на сайті президента сказано, що на засіданні РНБО обговорили шляхи протидії спробам країни-агресора анексувати українські території. Розкажіть, будь ласка, докладніше, що це за шляхи? Я так розумію, що прискорений вступ до НАТО – це один з них? Я би хотів би розпочати не засідання Ради нацбезпеки і оборони, а сьогоднішнього засідання Ставки Верховного Командуючого під головуванням президента нашої країни Володимира Зеленського. Ви знаєте, що Ставка відбувається 2-3 рази на тиждень. От якраз шляхи, які на сьогоднішній день обрані нашої країни, це шляхи наших Збройних сил України, і вони з честю несуть таку важку, складну роботу. І це є первинна річ, в який спосіб ми маємо дати відсіч нашому агресору. З урахуванням того, що сьогодні відбулося той фарс в Кремлі, який вони називають приєднання ніби до таких територій, нічим іншим не відрізняється, як ситуація, яка була раніше пов'язана з гітлерівською Германією. От, Росія нічим не відрізняється. Президент сьогодні скликав засідання Ради нацбезпеки і оборони України. Сьогодні вперше після 24 лютого це засідання відбулося очно. Були присутні всі члени Ради нацбезпеки і оборони і було проговорення ситуації, яка на сьогоднішній день є. І одне з рішень, яке було прийнято, це було прийнято звернення президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра України, спільне звернення до Альянсу про процедуру, от якомога скоріше прийняти нашу країну до лав нашого Альянсу. Ми вважаємо, що ми пройшли складний шлях, складний путь, відповідаємо тим критеріям, які відповідають країни, які членами є НАТО. От, будемо дивитися, як далі будуть розгортатися ці події. Крім того, на засіданні Ради нацбезпеки і оборони розглянути ще ряд питань. Були присутні голови обласних державних адміністрацій, військово-цивільних державних адміністрацій Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонських областей. Було присутній постійний представник президента в Криму. Всі мали слово, всі виступали, розуміємо, що відбувається. Я хотів би застерегти журналістів, застерегти всіх наших громадян. Словосполучення «референдум», які на сьогоднішній день ми майже кожного дня чуємо з екранів телебачення, радіомовлення, соцсетей, не має ніякого відношення до процесу, яка була проведена Російською Федерацією, звичайна інформаційно-психологічна атака, яка проводилася, медійна атака, нібито проведення якихось речей. На території нашої країни референдуми має проводити право тільки одна інституція. Це Центральна виборча комісія нашої країни, яка розташована в місті Києві. Ніякі інші групи, угрупування, бандформування не мають право проводити плебісцит на території нашої країни. Добре, а яку термінологію нам тоді використовувати щодо цього фарсу, який там відбувався? Атака Російської Федерації, психологічна, інформаційна, отак називається. Ви до мене зараз? Ні, я мовчав. Добре. Щодо цієї заявки про прискорений вступ до НАТО, скажіть, будь ласка, це узгоджено якось із нашими західними партнерами? Які шанси, що відповідь буде позитивною? Давайте дочекаємося. Справа в тому, що я хочу звернути увагу, що коли 24 лютого розпочалася гаряча фаза цієї війни,
жоден з наших партнерів не вірили в наш народ, не вірили в нашу країну, не вірили, що ми будемо боротися. Хоча ми наполягали на цьому і всім пояснювали. Дайте нам можливості, дайте нам спроможності, допоможіть нам в боротьбі з агресором. Справа в тому, що ми не тільки ж захищаємо на сьогоднішній день себе. Ми на сьогоднішній день захищаємо східний фланг НАТО, країни, які є членами НАТО. Фактично, ми сьогодні виконуємо так само захист цих країн. Це і Польща, це країни Балтії, це Чехія. Це ті країни, якщо у разі, не дай Боже, наша країна програє, це будуть наступні країни, які будуть мати велике бажання окупувати, анексувати, вбивати Путін спільно за своїм режимом. А чи може бути цей прискорений вступ до НАТО нашою відповіддю на ядерні погрози Путіна? Він сьогодні щось згадував, що це нібито американці цей прецедент вперше створили застосування ядерної зброї. Тобто я так розумію, що він погрожує тим, що він все-таки застосує ядерну зброю. Дивіться, те, що він погрожує, якщо він буде застосовувати ядерну зброю, то да, взагалі реакція світу має бути миттєва, от, і цілком колективна. Якщо не буде відповіді, не дай Бог, ще раз наголошую, якщо буде застосування ядерної зброї, світ на це не буде реагувати, то тоді ядерну зброю, так звану грязну бомбу, буде мати така кількість країн, що в світі почнеться такий хаос, що я вам навіть передати не можу, що буде відбуватися в світі. Це взагалі неприпустимо. От. Є певні зобов'язання по невикористанню ядерної зброї. Якщо Російська Федерація вважає, що вона може не виконувати ці зобов'язання, ну давайте будемо дивитися, як світ буде реагувати, якщо це, не дай Бог, станеться. Ну, сьогодні, до речі, вже була заява американського сенатора Лінсі Грема про те, що застосування ядерної зброї в Україні Росією буде розцінюватися як напад на НАТО. Тобто, ви думаєте, відповідь може бути доволі потужною, так? Ще раз наголошую. Давайте подивимося, як це буде відбуватися. Ми чітко розуміємо, що на шлях до НАТО – це питання тільки часу. Це норма нашої Конституції. Ми би дуже хотіли, щоб пройшла процедура, яка пройшла у тих двох країнах, які вже під час війни літом цього року приєдналися, почали процедуру приєднання до Альянсу. Ми пропонуємо таку ж саму процедуру по відношенню до нашої країни і вважаємо, що це абсолютно справедлива річ. А скажіть, будь ласка, от у зверненні президента була така теза, що ми готові до переговорів з Російською Федерацією, але не з цим президентом. Це заклик до кого? До росіян, щоб скинули Путіна нарешті? Ну, дивіться, у нас на сьогоднішній день є 5 пунктів рішення Ради з безпеки та оборони, які сьогодні відбулось. Один із цих пунктів – це, що ми не можемо вести перемовини з Путіним, тому що це неможливо. От, вести з цією людиною перемовини. Ми можемо перемовини вести з кимось іншим, але точно не з Путіним. До того часу, поки Путін буде президентом Російської Федерації, ми ніякі перемовини з ними вести не будемо. Після тих подій, які відбулися, особливо сьогодні. Людина, яка, нехтуючи всім міжнародним правом, всім законодавством, які є в цивілізованому світі, от, забирає собі території, робить такий фарс, про що з ним можна взагалі говорити? Але ж він останнім часом постійно закликає до переговорів, каже, що Росія готова до переговорів. Ну, всім зрозуміло, що насправді з цих переговорів нічого не вийде. Але для кого він тоді це каже? Для свого населення. Справа в тому, що у Путіна на сьогоднішній день, після того, як він оголосив мобілізацію, от, починаються певні проблеми, починається складна ситуація. Жінки Росії, я більш не впевнений, найближчим часом будуть розуміти, що в них забирають їх чоловіків, їх дітей. Ми їх тут вимушені вбивати, тому що вони прийшли на нашу землю вбивати. От. І ви побачите, в який спосіб найближчим часом все це буде розгортатися. З яких країн, з яких територій все це почнеться, це буде на наші власні очі, питання тільки часу. Президент також у зверненні анонсував нові санкції проти російського бізнесу, законопроект Верховну Раду поданий. Можете трохи розказати більше, що це за, кого торкнуться ці санкції? Сьогодні закінчилась процедура письмового голосування відносно санкцій. В цих санкціях великий пакет російських олігархів, російських промислових компаній, російських чиновників, депутатів Госдуми. Дуже великий проект. Ми над ним доволі довгий час працювали. Там тисячі прізвищ, тисячі компаній, які ввійшли в цей санкційний пакет.
Я вам дуже дякую, пане Олексію, що ви знайшли для нас час. Чекаємо вас у наступних ефірах. Це був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України.